Всім привіт! З вами знову я, Даша, діджитал-редакторка Gvar Media. Вже традиційно щотижня я готую для вас добірку найцікавіших фейків. Де я їх беру? З початком війни наша команда Gvar Media запустила чат-бота «Перевірка». Люди надсилають новини, а наші досвідчені фактчекери їх перевіряють. З купи цієї інформації я обираю найцікавіші кейси і розповідаю вам про них. Ну що, поїхали? Україна втратила понад 200 тисяч бійців. Російська пропаганда почала поширювати нову інформацію про втрати України у цій війні. Наприклад, зачитаю вам наступну статтю. В США заявили о потерях в СУ в 200 тисяч солдат. Генерал-лейтенант армії США заявив о возможних потерях в СУ в 200 тисяч. Перше, що варто зазначити, те, що німецьке видання, на яке ссилаються у цій статті, насправді є неавторитетним і постійно поширює фейки. По-друге, ми знайшли оригінал відео, і насправді фраза, про яку розповідається у цій статті, звучала так. Ми часто чуємо про російські втрати і дуже мало про українські. При тому, що вони також втрачають воїнів. Україна починала війну з 200 тисяч, але хто знає, де вони зараз? Тобто, якщо коректно перекласти текст, то тут йдеться просто про те, що невідомо, скільки Україна зараз втратила. Відомо лише те, що війну вона починала маючи 200 тисяч бійців. Ну, судячи з того, що уражці скасовують урок англійської мови, кращі перекладачі, ніж ті, що були, їм вже не світять. МГІМО фініст? Аск. Джо Байден. Украине, возможно, придется отдать землю Россию в рамках урегулирования путем переговоров. Российские СМИ начали поширювати схожі тексти після виходу інтерв'ю New York Times Джо Байдена. Насправді ж в цьому інтерв'ю у політика запитали, чи має йти Україна на територіальні поступки Росії, щоб дійти до миру. У відповідь Джо Байден відповів, що Україна сама має вирішувати це питання і ніхто не має в це втручатися. Але ж російським СМІ вистачило лише декілька слів, щоб все перекрутити і подати під своїм соусом. Як же це знайомо? Мешканцям Запоріжжя почали надходити повідомлення про те, що їх начебто відключають від українського зв'язку. Повідомлення поширюють під ім'ям Ukraine з наступним текстом. Шановний абонент, за рішенням РНБО українські оператори припиняють надання послуг зв'язку на території Запорізької області. Приносимо свої вибачення. Бережіть себе. Слава Україні! Героям слава. Варто зазначити про те, що в Україні офіційна розсилка від Держспецзв'язку, РНБО і так далі йде під ім'ям Держспецзв'язку Ukraine або іншими. І жодної розсилки під таким ім'ям ніколи в Україні не було. Це по-перше. По-друге, як українська влада, так і провайдери вже не раз заявляли про те, що Росія відмикає окуповані території від зв'язку навмисно. Представники операторів зв'язку роблять все можливе, аби відновити зв'язок на окупованих територіях. Проте зробити це важче, ніж здається. У Маріуполі при спробі перетнути українські блокпости правоохоронці затримують містян і вважають їх зрадниками. Я не можу це читати. Яку херню вони несуть? У соцмережах поширюють меседж про те, що люди з окупованих територій, зокрема маріупольці, вважаються в Україні зрадниками. Створюється цей меседж для того, аби розколоти населення і підірвати довіру до влади. Таким чином люди знасилюються і їм нічого не залишається, як виїжджати до Росії. Проте знаєте, що всіх мешканців окупованих територій в Україні люблять і чекають. Зрадниками нікого з них жодним чином не вважають. І всі чекають на повернення півдня і сходу України додому. Chicks from Ukraine are welcome in Germany. Можливо, ви бачили цю фотографію в інтернеті. На ній банер, начебто від KFC у партнерстві з Booking, рекламлять курочку з KFC з сексуальним підтекстом про українок. Проте, насправді ж, такої рекламної кампанії не було. Представники Booking сказали, що вони не поширювали такі меседжі і навіть перевірили місця, де були зроблені фото цих банерів. Як виявилося, насправді цих плакатів ніде не було. Фейк виявився настільки потужним, що
на нього почав ссилатися навіть представник Росії в ООН. Під час засідання він серйозно заявив про те, якою великою є проблема біженців з України, що біженок з України використовують для сексуальної експлуатації, і він дуже за це хвилюється. Дякую, ваша країна вже похвилювалася за наші проблеми, після чого у нас купа розвалених міст, декілька областей окуповані, а ваші солдати гніють у нашому чорноземі. Вже попіклувалися про наші проблеми? Блять, моя агресія просто зростає, я не можу. На сьогодні це все. Підписуйся на наш канал, став лайк, коментар і зустрінемося на наступному тижні.